Перехід на альтернативні джерела енергії, про те, як же використовуються сонячні батареї та і інші види альтернативні, які зараз є на сьогодні. Саме про це ми будемо говорити з Миколою Харитоновим, професор, керівник Центру природного агровиробництва Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету. Дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас, пане Миколо. І справді хочеться сьогодні сказати про те, що економне розподілення ресурсів у всьому світові, воно вже зараз запустилося і воно є. Наскільки воно зараз в Україні працює, наскільки доречно зараз говорити про те, що ми зробили те, що можливо на сьогоднішній день для нас, так, і чи є перспективи на майбутнє, і які вони, які саме? Ну, я взагалі налаштований на бесіду не тільки визначення ролі альтернативних джерел енергії в Україні, і в нашій області, зокрема, але і з точки зору взагалі енергозбереження, так. Бо це дійсно ще дуже важливий ресурс, той важіль, який можна теж брати, запускати, і ефективність буде не менш. Тому що, наприклад, я і сам залучений як керівник теми в тематику біопалива, вирощування біоенергетичних культур на нашому стаціонарі рекультивації в Нікопольському районі. І фактично той наш стаціонар, 65 гектар, як приїхати туди на екскурсію, нещодавно були ми україно-німецьким проєктом там, навкруги нас, уже в Нікопольському районі, сплошняком сонячні батареї стоять. Тобто використовуються активно. Якраз цей район, він порахували, подивились фотосинтетичну активну радіацію. І це великі доволі площі, тому що там якраз рекультивовані землі, на яких уже зараз вирішують, що ж краще, чи вирощувати. Ну, я, наприклад, як науковець, пропоную вирощувати різні так звані біоенергетичні культури, з яких можна брати дуже цікаві потім виробляти продукти. Це вже окрема, значить, тема. Те, що стосується сонячної енергетики, дійсно, це варто робити просто не тільки на різних, скажімо, паралелях, і великі, і маленькі, і так далі. Тобто і фермери вже сьогодні, є фермери, які поєднують як сонячні батареї, так і повітряні станції водні, і воно дійсно працює. Тобто воно вже, можна сказати, що ефективно запустилося в деяких, скажімо, не зовсім скрізь. Реально воно працює. Так? Просто справа в відсотках. Все ж таки виходить у нас те, що нам дає електричний струм в нашій мережі України. Це на першому місці залишаються теплові електростанції, далі у нас йдуть атомні електростанції, і гідроелектростанції, а те, що його дійсно сьогодні, воно якраз, бачите, на Русі, то біоенергетика, значить, сонячна енергетика, вітрова, воно є. Але це все, можна сказати, 5%, там, 3% і так далі. Добре, воно розвивається. Але ж в країнах європейської спільноти це набагато більше. У Франції, наприклад, більше біоенергетики. В Германії теж біоенергетика. А там, де Данія, Голландія, більше море, і якраз там є градієнт перепаду температур і повітря, значить, там вітрові електростанції, тобто пристосовуються. Енергозбереження, так, ось ми справді зараз з вами хотіли би поговорити ще і на цю тему, так, з приводу того, як у нас в Україні ця тема розповсюджена, розвинена, як вона втілюється у життя. Тут хотілося би теж, як науковця, запитати вас. Ну, дійсно, тема енергозбереження, вона взагалі така всеоб'ємна, що за наші 15 хвилин, які у нас є... Звичайно, що не зможемо все, але так, частково, найголовніше, що можна... Її можна брати, як брати з точки зору різних індустріальних підприємств, заводи, металургійні і так далі, то дуже багато можна побачити. Перш за все, я скажу про теплові електростанції. Як такі станції, як у нас тут в місті, наприклад, Придніпровська ГРЕС,
яка працює, починаючи з 50-х років, і там різні котли, працює і на вугіллі, і на газові, і так далі. Як на вугіллі, то виходить то і антрацитовий, так званий, і газове вугілля. А від того, як воно спалюється, потім великі золоотвали. Угу. На ті золоотвали дивляться з одного боку, як відходи. Сьогоднішня наука вже каже, в тій золі там значить, є і золото, і платина, і деякі елементи рідкоземельні. Треба їх тільки взяти. Угу. Я не скажу, що то дуже велико, але все ж таки, знову ж таки, подивимось на Європейський Союз, він реально дивиться на ці відходи, як на джерела. І не тільки летуча зола, наприклад, таких теплоелектростанцій. Знову ж таки, у нас колись раніше було, давно, градирні, які там ще працюють, вода в ставках-охолоджувачах. Можна ж використовувати сьогодні для того, щоб круглогодично там вирощувати рибу, значить, ці чи так звані установки акваконіки, аквакультура водорості, хлорела, спіруліна, яка є біологічно активною добавкою, можна її брати, давати чи в раціон різних сільськогосподарських тварин. Птахів, наприклад, я знаю, і можна і фазанам там от в Агросоюзі давали, то такий варіант. Пане Миколо, а чому, от скажіть, будь ласка, все ніби всі знають, що треба робити, і хотілося б, звісно, але чомусь це дорого, чомусь так вже активно не започатковано в Україні це. Тобто всі знають, що так, от було б добре це зробити і те, от ви скільки всього сказали, так, чудові методи вже є, і науковці розробили, і вже давно про це говорять, але не використовують чомусь, ось так активно. Ну, мені здається, ну от, як взяти на більш такому, ну не те, щоб там глобальному рівні, а на рівні країни, ну і не тільки. Ну, мабуть, ми з вами ж знаємо, що Кіотський протокол, про нього давно говорять, який був і залишається, ідуть різні конференції великі з глобального потепління. За Кіотським протоколом Україна мала можливість використовувати ті квоти, по яким вона могла розвивати якраз систему енергозбереження. Але як побачив я, наприклад, починаючи при ще, ну, вже не буду конкретно, різних наших зміни влади, значить, все ж таки система Міністерства охорони навколишнього середовища, які були при цьому ще системи, вони не зовсім, будемо скажемо, добре, а фактично, на мій, як я зрозумів і колись спілкувався і спілкуюсь працівниками теплових станцій, не взяли ті квоти, гроші, які можна було взяти, пустити на переобладнання. І вони залишились ті гроші, які давали. Японія давала. Слухайте, ну... Ну, це правда. Розумієте? І таким чином... І є питання, чому? І фактично, розумієте? От у нас оці проблеми, значить, як його треба ж все, ну, узгодити. І оце узгодження проходить так важко, що просто потім ті гроші, які виділялись, вони і не доходять, і просто залишаються, їх потім забирають обратно, значить. То отакий варіант перший. Ну, а може ще питання? Так, а я знаєте, я хотіла би зараз, щоб ми глянули ті карти. От розкажіть трошки давайте про них, які ви принесли з собою. Так. І ми скажемо нашим глядачам, що ж там на цих картах. Будь ну, ласка. Значить, як подивитись, щоб я побачив на так, ось екран ці карти телевізора. Є вже? Ці карти я був учасник їх створення завдяки контактам, які є з місцевими лабораторіями аналізу стану забруднення повітря, які є в Дніпрі, в Кам'янському і в Кривому Розі. Таким чином, от, наприклад, ці дві карти, ліва і права, вони відображають реально за 5 років, ну, десь до 17-го року, картину середнє значення діоксиду азоту і сірки. І бачите, зліва Кривий Ріг, там на півдні Запоріжжя і далі Дніпро. Оця циркуляція повітря і де воно більш інтенсивно по кольору є, це перш за все
кислотні дощі потім випадають в тих місцях, а це якраз де? Над якраз нашими містами, будемо казати, індустріальних агломерацій. Кривий Ріг, наш Дніпро і Кам'янське. І цікаво ще й те, що оці повітряні потоки, вони можуть же ж переміщуватись взагалі. І можуть навіть потім випадати, начебто, і сільська місцевість, а випадають. А фермери навіть може іноді і не знати. А іноді буває по-іншому. Коли, я от знаю, колись возив американського професора до фермера, який в нашому Дніпропетровському районі вирощував овочі, так він просто в травні, це було десь ще в 6-му році, показував, що з азоту прилетіло, значить, хмара, ну, там факельний аварійний викид був, і в нього, значить, цим кислотним дощем все, ну, просто загинуло. Ну, загальмувалось і потім не росло. Пане Миколо, справді багато хто про це говорить. І дуже часто, коли от люди саджають огірки, наприклад, ну, будь-яку культуру, яка дуже реагує на будь-які зміни, які там дощ, наприклад, випав кислотний чи щось іще, то бачать, що пожовтіло листя, наприклад, так, що огірки вже можна викинути справді, тому що воно вже все зіпсувалося. Що робити? От на ваш, на ваш погляд, от як науковця, себе ж треба якось захищати людям, так? І як ми вже бачимо, що якщо ви навіть живете у сільській місцевості, то ви не такі вже й захищені, не на 100%. Правильно. Тому вихід якийсь повинен бути. Ну, я так вам скажу, що дійсно я реально стеркався, оскільки ж я керівник Центру природного агровиробництва, і люди бувають реально звертались, і воно ж як сприймається? Люди думають іноді, от було колись в Жовтих Водах, це, наприклад, мені, як не пам'ятаю, це Кривий Ріг у нас. Карта, знову ж таки. Кривий Ріг, так. Викиду діоксиду азоту. Бачите, наскільки сконцентроване от це синя пляма, яка йде факельна. А я вам ще хотів сказати ще й про що? Про те, що, значить, у нас воно ж йде разом з тепловими викидами. І оскільки становиться настільки інтенсивною циркуляція повітря, що ми можемо казати ще і не тільки про ці хмари, а це і такий термін «теплові острови», які переміщаються, і вся ця інтенсивна, значить, така потужна циркуляція повітря приводить до самих різних, ну, ризиків в місті, ну, і різному, в індустріальному місті, чи Дніпро, чи Кам'янське, чи Кривий Ріг. Це призводить до того, що континентальність клімату стає настільки велика, що ми маємо з вами ожеледицю кожен рік. Значить, люди просто ламають ноги і так далі. Це проблема вже і... Так, алергії. Ви подивіться, скільки проблем зараз. Значить, у дітей особливо. Як брати те, що іноді в сільській місцевості, і не тільки в сільській, а на присадибних ділянках, люди не можуть з овочами зорієнтуватись. Наприклад, томати і картопля, є хвороба фітофтороз, чорніє листя. Не знаю, чи то фітофтороз, чи то треба від нього, значить, брати контактними чи системними фунгіцидами боротись, чи то кислотний дощ. Тобто, то є реальна проблема. Ну, я можу сказати, є препарати. Навіть і в нашому аграрному університеті давно функціонувала лабораторія і досі вчені працюють. Препарат гумат натрію різних. Він реально його можна і в крамницях дістати. Його береш, чайна ложка на відерці води 10 літрів, і на дачі його можна оприскувати, поливати. І він такий, що це адаптоген, значить, імуномодулятор рослини. Він захистить в певній мірі від оцих негараздів, тому я, якщо брати хоча б біогумат, так званий, який теж доволі близький, теж можна використовувати. А себе, пане Миколо, як ми можемо себе захистити? Ну, себе... Тут уже дійсно, як повітря ми дихаємо, то значить, треба перш за все починати, ну, з себе, то вже тут, я тут навіть, тут то до лікарів, то вже, як заводи наші, я можу так сказати, що іноді у нас в країні
це може і непогано, приділяють іноді і гроші, виділяють на моніторинг, це добре. А от просто взяти і конкретно поставити установку на кожному заводі, щоб просто очищати. Зараз, ні, ну це робиться, є програми, але вони все ж таки повільно виконуються, не так, як це б хотілося б. І ми маємо. Я знаю, от колись в Маріуполі я звертав увагу, ще 10 років тому їм дзвонив, пропонував. У них так було, що взагалі люди в противогазах ходили в Маріуполі. І тільки нещодавно, вже десь роки три тому, почали там на агломераційній фабриці міняти систему очищення повітря. То є реальна проблема. Справді, для європейських країн це вже не така велика проблема. Багато хто вже перейшов, справді ставлять уловлюючі, і багато хто вже справді з цією проблемою попрощався. Так? Але ж у нас тут є, і справді, от ті карти, які ви зробили, це Кривий Ріг, так? Кривий Ріг, Кам'янське. Кам'янське, так, Дніпро. Це, да. Це справді такі міста, от, де людина не захищена. Де справді вона дихає повітрям тяжким для організму, і справді хочеться щось зробити, щоб цього не було, хоча б дітей своїх захистити. Ну, так? Правильно. З одного боку, ми з вами зацікавлені, щоб у нас люди працювали на тих заводах, отримували зарплату, але ж ми бачимо, що іноді гальмуються, значить, все-таки деякі заводи зупиняються певною мірою потім, і тут уже не знаєш, що краще, чи він зупинився, чи все-таки хай працює. Проблема в тому, що дійсно хай працює, але в Європі, наприклад, так як і у нас в місті є заводи, але ж от приклад Інтерпайпу, він теж в місті побудований, але я колись туди студентів возив, там зроблено по сучасним італійцям, там будували технологіям так, щоб він не давав шкоди для навколишнього середовища. Проблема в тому, щоб це зробити. Я ще хотів підчеркнути, ми тільки що казали про НО2, СО2, оці кислотні дощі, а головна ж ще й проблема у нас, ви бачите, потепління. От Франція буквально, як країна, буквально декілька днів читаю, що президент Макрон сказав, що до 30-го року вони беруться довести рівень викидів СО2 до нейтрального. Угу. А щоб це зробити, то вони будуть якраз системи енергозбереження, і це фактично вже є обладнання, яке фіксує вуглекислий газ і не пускає до повітря. Нам ще далеко до цього, як ви думаєте? Ну, так треба ж про це реально думати. Ну, це воно можна брати. Є реальні обладнання. Ну, от я, наприклад, зараз не тільки обладнання. Є такі котли, називаються піролізні котли, які з біомаси робиться повільним нагріванням, значить, газ виділяється, а те, що залишається, називається біовугілля. Це біовугілля можна використовувати в медицині, в сільському господарстві. Я от починаю свої досліди, заклав з біочаром, бо він біочар по-англійськи, а біовугілля по-українськи. Бо він бере на себе 50% вуглецю. Він його залишає в землю, там, де в гумус, потім воно допомагає переходити, розумієте? Тобто, пане Миколо, а чи коли вже будуть ці ваші дослідження застосовувати? Я не кажу, що це було мої, добре, насправді. Що я один. Ну, я не один. Зрозуміло, що вчені команда працюють. І просто нам, я от що скажу, що воно залишається, щось такий пострадянський синдром ще у нас залишається, що яка нема іще доброї такої зв'язки між вченими і виробництвом, розумієте? От я думаю, що тут щось треба робити і брати такий приклад з країн і Америки, і з європейської спільноти, де цей варіант впровадження, він робиться легко. І якось вченому це легко зробити, і воно йде не завдяки тому, що ти думаєш, десь тобі взяти гроші на дослідження, а таки їх реально впровадити, щоб було краще. Я так сподіваюся, що у вас все вийде. Справді хочеться, щоб Україна була чистішою, і наше місто так взагалі, щоб ми дихали нормальним, чистим, свіжим повітрям, ну, я теж користувалися водоймищами. Так, ну, і що треба нам всім думати на це, над цим разом. Треба, так. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас. І дякую, сподіваюся. І, ну, взагалі, мене було наше спілкування дуже цікаво. Дуже цікаво, так. Дякую. Ну, до побачення і до нових зустрічей.